На центральному стадіоні Тернополя тренується легкоатлетка Руслана Муравська. 23 липня вона здобула бронзову медаль зі стрибків у висоту на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед спортсменів з порушеннями слуху. Змагання відбувались у Тайвані. Можна було стрибнути на 1,70 м, могла стрибнути, але, на жаль, взяла 1,67 м. Для мене це нормально, ну, трохи незадоволена. Чи я там хвилювалася? Трохи хвилювалася, бо в нас там спортсменів було 10 чоловік. 10 чоловік у стрибках у висоту учасниками були. Тренер Руслани Михайло-Васірук каже, на Тернопільщині немає належних умов для тренувань стрибків у висоту, тому хороших результатів досягти складно. Складний був період підготовки. В зимовий період для стрибків у висоту в нас немає можливості взагалі ніяких. Тому ми їздили на тренування в Львів в спортивний клуб армії в Манеж. Це поїздка 2 години в Львів, 2 назад, 2 тренування. І так проходив день, проходив день. Літом вже ми можемо займатися отут, на нашому стадіоні. Під час чемпіонату у Тайвані, розповідає Руслана, її здивувало, що до змагань допустили команду Білорусі. Тому що вони знають, що в нас війна. Я розуміла, що вони хочуть привітатися. Я не звернула уваги і пішла прямо. І все. Легкою атлетикою, каже Руслана Муравська, займається 15 років. Мене тато завів на стадіон. З Михайлом Степановичем почала займатися. Пробували біг, стрибки, що завгодно. Потім пробувала у висоту. Вона дуже дівчинка координована, і поки ми знайшли вид, в якому вона буде себе проявляти, прийшов час. Але ми знайшли свій вид, це стрибок у висоту, бар'єрний біг. І так вона, працюючи, досягла своїх результатів. Михайло Васірук каже, збірну команду України на чемпіонаті світу представляли 20 спортсменів. Вони здобули 18 медалей. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.